У Виноградові розробляють ретранслятори для підсилення сигналу прийому дронів. Така технічна розробка дозволяє нашим захисникам під час перевірки околиць міст, де ведуться бойові дії, залишатися на безпечних позиціях. Вони використовуються для тих цілей, щоб не воєнного не бачили ворожі сили напряму. А вони можуть піти в окоп на 50-100 метрів і звідти управляти дроном. З цим не тіряється сигнал. Над розробкою приладу працює четверо людей. Найважливіше, щоб ретранслятор був компактним та протиударним, адже на фронті військові перебувають у надзвичайних умовах. Даний момент було виготовлено 3 антени, цей буде 3-4 антени. В даний момент це буде досконалена версія, яка буде більш компактна, буде і стараємося дешевшу зробити. З матеріалами дещо стараємося самі виготовляти деякі деталі, які не можемо купити чи не можемо це спаювати, якісь плати, якісь це комплектує інтересні рішення, а дещо закупуємо за кордоном, каже так, як всі, це їде з Китаю, а в даний момент там теж є ограничення, можна до определеного кількості це закупити. Також команда небайдужих виноградівців займається розробкою глушилок для дронів. Це теж буде в своєму роді дешевший варіант, як аналоги на ринку, і універсальний, це, який буде в різних діапазонах, різних дронів можна буде цим глушити, так як і мавіки, так як FPV-дрони. Ця глушилка буде така, не просто глушить вона, ця глушилка буде як пушка, вона дивиться, моніторить небо, шукає, де можна знайти дрон, і якщо цей дрон знаходить, тоді направляти його по цьому дрону, і можна буде його заглушити. Означає, сигнал прийому передачі, він виробляє шум, і після цього дрон падає, ворожий дрон падає. Він стає нездійсний. Дуже хочемо подякувати, є у нас заграничний один спонсор, який теж допомагає нам надавати, допомагає придбанні дронів, це з Франції, Джонатан його звати. Він воєнний, який теж нам допомагає, підказує, які є новітні технології, можливості, як це правильно зробити. Наразі пан Юрій займається покращенням приладу. Каже, хоче, аби ретранслятор став універсальнішим. Щоб передатчики могли підключати любого типу. І LRS, і Crossfire, і на різних частотах, від 800 МГц до 24 ГГц, це управління. І буде в ньому теж відеоприймач, буде на від 5.8 аналог, і буде цифра, і буде 1.2 ГГц, теж це, щоб була більша дальність на відео. Розробка одного ретранслятора для підсилення сигналу займає близько місяця, каже інженер. Все, щоб розробити, все посадочні місця, плюс плати управління, живлення. Це забезпечує більш якісніший зв'язок з дроном. І плюс, якщо їх засічуть, то у оператора можуть не попасти, тому що антена наноситься на 30 метрів від оператора. Пан Роман займається виготовленням рами для дронів. Особливістю рами є те, що вона збирається без єдиного винта, а це означає, що військові позбавлені ризику не зібрати необхідний елемент. Десь 1-2 дні витрачено на розробку, і з першого разу воно все зібралось, 10-дюймовий дрон виглядає отак. Тобто тут залучена фанера для того, щоб зменшити вагу. І скот як століт, в основній площині своїй, він сприймає на себе всі навантаження. Ми їх продаємо по вартості скот як століту для того тільки, щоб купити. Тобто прибутку ніякого це не несе. Раму виготовляють з фанери та текстоліту. Для одного польоту міцності матеріалу вистачає, каже фахівець. Виготовлення десь 15 хвилин. Ніякого Китаю не треба, чекати не треба. Можна нарізати таких рам товщих, тонших, яких завгодно. Їх можна збирати так, тобто фанерне надбудування, це воно розташовується зверху.
Або таким чином, коли треба застосувати гвинти десь більшого діаметру. Угу. От, і можна розвертати в іншу сторону, це для неї не важливо, вона, так би мовити, універсальна. Це спочатку була така задумка зробити якомога простішу і якомога універсальнішу конструкцію. Пан Степан займається перевіркою розроблених інженерами приладів. Задача моя – ті дрони, які виготовлені, перед тим, як їх дати людям, щоб вони літали, їх треба випробувати. Тобто, якщо є якісь недоліки, то щоб ці вже інженера, вони їх виправили і зробили так, щоб цей дрон був якомога успішніший і успішно літав. Попереду на команду чекає клопітка праця у створенні нових розробок для наших захисників.